Довгий час Закарпаття пасло задніх у процесах децентралізації. Станом на сьогодні уряд затвердив перспективний план області і створення 64 об'єднаних територіальних громад. На черзі питання кількості районів. Це в компетенції Кабміну і затверджується Верховною Радою. Закарпатська ОДА подала 5 пропозицій. Та все ж є невдоволення і стосовно кількості районів, і стосовно приєднання до ОТГ. Жителі села Жнятино прийшли під стіни ОДА зі своїми вимогами. Ми вже боремося більше півроку, пишемо і то. Ми хочемо добровільно приєднатися до Мукачівської ОТГ, тому що ми там бачимо своє майбутнє. До Горонди не хочемо, тому що ми знаємо, що вони неспроможні. І з нами теж. Ми просто не хочемо до них йти, тому що в нас люди були вже енна років, вони конфліктують. Стосовно цього питання у стінах ОДА збирали кілька нарад. І поки Жнятино у складі Горондівської ОТГ. Запрошували експертів, всіх, до речі, які є. І всі висловлювалися з думкою про те, що Жнятино має входити в Горондівську ОТГ. Значить, на останній зустрічі, яка в мене була із головами сіл Горонди і Жнятина, вони один одному пожали руки, домовилися жити мирно і дружньо. Крім того всього, ми ще допомогли їм і виділили з дорожнього фонду 10 мільйонів для того, щоб між Жнятином і Горондою зробити якісну дорогу. Рішення про райони, воно не лежить в компетенції ОДА. Всі повинні розуміти, що якщо в нас є велика кількість районів, а буде значно менша, і у нас є, наприклад, 4 звернення від 4 районних рад про те, що вони хочуть бути Виноградівська – Виноградівським районом, Рахово – Рахівським районом, Тячево – Тячівським, Берегово – Берегівським районом.